Антон, спасибо, что вы пришли сегодня. И я знаю, что вы очень заняты сейчас. И эта работа, которую вы делаете в Министерстве внутренних дел, так важна для Украины. И своя борьба за свою свободу против российской агрессии. Вы можете сказать несколько слов точно, чем занимаетесь там и как идет все? Міністерство внутрішніх справ України – це є надійний тил Збройних сил. Міністерство внутрішніх справ України включає в себе такі структури, як Національна гвардія, як Державна прикордонна служба, Національна поліція, служба з питань міграції і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Загалом сили Міністерства оборони – це 25% від всіх сил оборони України. Я, як радник міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, веду питання, пов'язані з медіа, спілкуванням з журналістами, наданням об'єктивної, правдивої, чесної інформації про те, що і як робиться в Міністерстві внутрішніх справ, як ми допомагаємо захищати країну Збройним силам. Також велика частина моєї роботи – це розповідь про злочини росіян на території України. Це інформація про те, як росіяни намагаються дезінформувати українське суспільство і світове співтовариство. Тому з цією ціллю я веду також особисті сторінки в соціальних мережах. У мене є телеграм-канал «Правда Геращенко», де більше 500 тисяч підписників, і Твіттер, мій особистий аккаунт, де є біля 200 тисяч підписників. Через ці аккаунти я і моя команда доносимо правду до українців, до всього цивілізованого світу. І вважаю, що війна йде не тільки на полі бою, вона йде в інформаційному просторі. Для того, щоб Путін зміг організувати напад на Україну, він спочатку розробив величезну пропагандистську машину, яка обманює мільйони людей в Росії і у всьому світі. І, до речі, хочу сказати, що сама страшна зброя – це не ядерна зброя. Тому що ядерна бомба може вбити десятки, сотні тисяч людей, а пропаганда може вбити десятки мільйонів, як це показав досвід Другої світової війни. І зараз Путін через свою пропаганду, він створив те, що зробив Гітлер в 40-х роках. Гітлер настроїв німців проти євреїв, а Путін настроїв росіян проти українців. Ми для росіян стали як євреї, як та нація, яку потрібно знищувати. Тому ще раз хочу сказати, що саме пропаганда є найстрашніша зброя Путіна. І саме з нею зараз ми з вами боремося через це інтерв'ю також. Классно, отлично. Вы можете сказать несколько слов о себе? Как вы попали здесь? Чим ви займаєтесь до Я этого? з 19 років в професійній політиці. Я перший раз пішов відбиратися в депутати в 19 років. 23 роки я був депутатом Харківської міської ради. 25 років я очолив за часів того, як Арсен Аваков був головою обласної адміністрації Харківської, я очолив Красноградський район Харківської області. Після того я займався підприємницькою діяльністю, і після перемоги Майдану я знову прийшов працювати в МВС. Спочатку радником, потім я став народним депутатом України, потім працював заступником міністра внутрішніх справ Авакова. І зараз, коли став міністром Денис Монастирський, він запросив мене працювати радником по питанням медіа і комунікацій. Это супер. Я хотел вас спросить, что сейчас с беспилотниками? Я вижу, что Иран отправляет свои беспилотники сюда. Ну, как ситуация с беспилотниками? Зараз ми з вами знаходимося в місті, де в 500 метрах від нас іранський дрон камікадзе впав в жилий дом і вбив 5 людей, в тому числі подружжя, яка чекала на дитину. Іранці поставляють росіянам тисячі дронів, і фактично іранці є зараз союзниками Росії в війні проти нас. І ми розцінюємо це як втручання і агресію з боку Ірану. Заклики президента, Верховної Ради, українського суспільства для наших західних союзників досі не увінчалися успіхом. З перших днів війни ми просили нам закрити небо або дати нам більше ПВО та авіації. Досі нам не дали жодного військового літака західного виробництва, на жаль. На жаль, тільки зараз ми почали отримувати, і то в мізерних кількостях, західні системи ППО, такі як Айріс і такі як Насамс. Але це як крапля в морі. Нам не потрібен не один Айріс, а 30-40 таких дивізіонів. Не 2 дивізіони Насамс, а також 30-40 дивізіонів Насамс. Саме через те, що росіяни в десятки разів більше авіації, наші Збройні сили несуть збільшені потері. Саме через те, що в них є крилаті ракети, ми не встигаємо всі збивати їх, ми несемо величезні втрати в цивільній інфраструктурі, в енергетиці. І тому мій меседж до тих західних слухачів, які нас слухають, будь ласка, тисніть на вашу владу, щоб нам давали більше систем ППО. А зараз в Америці чи в Канаді російські ракети туди не долітають. Вони летять на Київ, на Харків, на Дніпро. Тому, будь ласка, тисніть на вашу владу, щоб надавали більше систем ППО. Хочу тут зазначити, що деякі західні політики кажуть, що наші системи такі складні, що українці не зможуть їх освоїти. Це є неправда.
Українці освоюють самі найсучасніші системи озброєнь. Подивіться, як ми використовуємо Хаймарс, подивіться, як ми використовуємо Байрактар. Хаймарс до цієї війни взагалі ніхто не знав, що є така зброя. А зараз за Хаймарсами вистроїлася черга покупців зі всього світу, тому що ми тут своїми діями, наші Збройні сили показали, як можна ефективно використовувати. Чтобы все поняли, ситуация сейчас такая, что больше угроз для украинцев, мирных населения? Это дроны, или это это самолеты России, или это что? Знаєте, російські самольоти вони не наважуються залітати в глибину нашого повітряного простору, тому що ще є залишки ракет ППО, які їх збивають. Більшу шкоду, звісно, наносять крилаті ракети, тому що їх бойові частини мають по 400-500 кілограмів бойової частини, яке вражає дуже багато людей. Але дронів багато. Президент називав цифру, що Іран домовився з Росією поставити 2400 дронів. Якщо ми збиваємо зараз за статистикою біля 70%, то 30%, а це 700-800 дронів, ще можуть долітити і нанести шкоду. Тому нам потрібно більше різних засобів ПВО. Наприклад, якщо крилату ракету можна збити виключно ракетами чи з літаків, то дрони камікадзе успішно збиваються з крупнокаліберних кулеметів, з ствольних артилерійських установок, яких на Заході дуже багато. Нам потрібно їх просто більше, більше і більше, разом з боєприпасами. Много на последнее время они говорят о Starlink, господин Маск. Но Starlink, объясните, это действительно было так важно на Украине? Какую роль играет Starlink? Я скажу відверто, що Starlink зробив революцію в системі зв'язку в Збройних силах України і в цивільній інфраструктурі. Якщо б не було б Starlinkів, то якість і швидкість прийняття рішень, їх донесення до виконання була б значно меншою. Кажуть, що в Україні зараз 20 тисяч Старлінків, це можливо більше, ніж в всьому Нью-Йорку. Річ в тому, що після того, як Україна вступила в війну, у нас було дуже мало сучасних радіостанцій. Але росіяни мають дуже серйозні комплекси радіоелектронної боротьби, які вміють гасити навіть військові радіостанції західних країн. Але Starlink працює на таких частотах, які недоступні російському РЕП. І тому наші командири мають можливість передавати дуже багато інформації. Ще важливо розуміти, що Starlink дає нову якість в військовому управлінні, тому що звичайна радіостанція могла передавати голосову повідомлення, коли командир казав одному іншому, що я там щось бачу, там йдуть танки, таке інше. А Starlink дозволяє передавати величезну кількість інформації з планшетів, з телефонів, з дронів. Як тільки наш командир на місці отримує якусь інформацію, наприклад, відео з маленького дрону, він може через декілька хвилин закачати це відео і через Starlink передати в Київ, в штаб, і приймаються рішення по нанесенню вогневої шкоди ворогу. Тому Starlink – це, безперечно, величезна зброя в наших руках, і дуже добре, що росіян такої технології немає. На последнее время вы заметили, что было больше кибератаки со стороны России? Они больше атакуют Украину или как? Значить, об'єктивно можу сказати, що кібератаки були дуже активні до початку війни. В січні, в лютому масові були замінування. Кожен день було тисячі дзвінків по всій країні, що мінувалися школи, дитячі садки, станції метрополітену, вокзали. Це робилося росіянами для того, щоб підігрівати істерію перед вторгненням. Після початку війни нас вже не залякаєш якимось дзвінком про те, що щось заміновано, тому що українці вже звикли до польотів ракет, до приліту дронів, тому якимись дзвінками нас не запугаєш. Наскільки мені відомо, зараз є певна праця російських кібершпигунів, які атакують наші сервери державних установ, сервери організацій, які мають співпрацю з військовими структурами, але сильної шкоди вони наносити не можуть. Найбільша шкода – це те, що вони вбивають своїми ракетами, своєю зброєю наших громадян. Тому що навіть ту інформацію, яку стерли або вкрали, її можна відновити або зробити нову. А от життя людини, його здоров'я часто не можна повернути. Ну, наверное, вы читали, на последнее время есть такая организация, которая появилась в России, как называется Национальная республиканская армия, которая атакует IT-инфраструктуру тоже в России, и тоже очень активно работает против власти, против Путина. Что вы думаете об этом? Чем они занимаются? И все Значить, я можу сказати, що будь-яке об'єднання росіян, які хочуть повалити владу Путіна, це наші друзі, хто допомагається розвалити його владу чи інформаційно, чи шляхом дій, які можуть наблизити нашу перемогу. А це буде перемога не тільки України. Це російський народ, він взагалі знаходиться в заручниках у Путіна.
Він вбиває росіян тим, що він надсилає їх воювати проти нас. За даними Генерального штабу, загинуло вже 67 тисяч росіян, більше 100 тисяч поранені. І їх вбили не українці, їх вбив Путін, тому що він їх послав сюди. До речі, в мене є такий товариш Олександр Невзоров, відомий російський журналіст, який відверто виступив проти Путіна, змушений жити в еміграції під кримінальними справами. Так він каже так: поки йде війна, вся російська опозиція повинна об'єднатися, не дивлячись на те, що вона 20 років між собою ворогувала і стравлювала. От коли ми станцюємо і вип'ємо на могилі Путіна, от тоді ми будемо вже розбиратися. А зараз НРА, інші організації, організації, які є на Кавказі, організації, які в Сибіру російські, ми за те, щоб вони максимально ослаблювали режим Путіна, щоб вони призивали не тільки на словах, а й діяли проти, щоб зривали мобілізацію, робили диверсійні акти, пускали під відкос поїзди, допомагали Україні з тим, щоб давали інформацію важливу для наших диверсійних організацій. Тому йде війна, всі засоби є в цій війні добрі. Это отлично. Ну, тогда что значит, что дальше будет? Что произойдет дальше? Как по вашему мнению? Україна обов'язково переможе. І не тільки Україна, а весь цивілізований світ. Давайте казати відверто, що війна йде не Росія проти України, а Росія разом зі своїми союзниками Китаєм, Іраном, Північною Кореєю, Білоруссю. Це країни, в яких немає демократії. Вони хочуть, щоб весь світ поринув пучію тиранії, щоб не було ніякої демократії, щоб купка людей могла управляти величезними країнами і світом без впливу людей. Це війна з Америкою, це війна з Європою, це війна з країнами ліберальної демократії, це війна за майбутнє світу на майбутнє 70-80 років. Хтось думав, що після того, що був повержений фашизм, гітлеризм, то це ніколи не повернеться. Але бачите, на очах всього світу Путін зробив величезний військово-промисловий комплекс, величезну машину пропаганди. І, до речі, на жаль, деякі європейські лідери йому в цьому допомагали. Я кажу про Герхарда Шрёдера, канцлера Німеччини, який повністю пішов на услужіння Путіну і став за його гроші лобіювати інтереси Германії. Я кажу про Ангелу Меркель, яку багато разів попереджали, що така величезна залежність Німеччини від російського газу становить небезпеку і для Німеччини, і для всієї Європи. Нагадаю, що на початок цього року 55% газу поставлялося з Російської Федерації. Німеччина могла диверсифікувати свої поставки газу? В неї є море. Могла. Зараз Німеччина будує 6 терміналів по прийняттю жиженого природного газу. Але це не робилося, тому що Путін фінансував величезні лобійські кампанії, цілого роду громадські організації, які казали, що Німеччині треба відмовитися від атомної енергетики, від вугільної енергетики, що все потрібно бути лише зелена енергетика і російський газ. І от ми маємо ситуацію, при якій ціни на газ зараз коштують більше 2000 за 1000 кубів. І це є результат недалекоглядності окремих європейських політиків, на жаль. Много сейчас, как вы знаете, американцы, европейцы дают пожертвовать деньги для Украины, для разных фондов и все остальное. И всегда был вопрос, и вы точно знаете ответ. А если Украина узнает, что какой-то фонд или другой там занимается мошенничеством, Украина готова бороться с этим? Значить, в Україні постійно введена спеціальна кримінальна стаття за розграбування гуманітарної допомоги. Якщо хтось передає Україні від щирого серця якусь допомогу, вона повинна бути не продаватися, не перепродаватися, йти безпосередньо безоплатно для людей. Є випадки зловживань, але вони не є настільки великими. Є випадки, коли українці пишуть в інтернеті, що їм потрібна щось допомога, збирають гроші, потім витрачають на власні потреби. Але в нас постійно такі факти ми висвічуємо, фіксуємо і притягаємо до відповідальності злочинців. На жаль, такі випадки є. Чи є вони настільки масовими, щоб не допомагати Україні? Ні. Це є мізерна кількість, це там доля відсотка. В кожній країні є свої злочинці. І в Америці вони є, і в Англії, і в Франції. В кожній країні є злочинці. Тому що, на жаль, так построєна психологія людини. Хтось хоче жити чесно, хтось хоче порушувати закони, заробляти за рахунок горя інших. Але треба допомагати Україні більше. В першу чергу лобіювати ще більше і більше зброї. Я можу сказати, що, на жаль, я вважаю, що західні країни, в першу чергу Сполучені Штати, могли надати зброї в рази більше. І вона в них є. Є величезні склади в Сполучених Штатах, в Америці сухопутної зброї, яка Сполученим Штатам не потрібна. У вас кордон по суходолу з Мексикою, з Канадою, вони на вас ніколи не нападуть. Але нам потрібна ця зброя. Нам дуже багато потрібно тисячі транспортних засобів, вантажівок, пікапів.
Це всього нам дуже-дуже не вистачає, тому що Україна сама по собі не може вистояти проти Російської Федерації. Путіна ж був розрахунок який, що він прийде, за 5-7 днів переможе Україну, зайде в Київ і нам ніхто не допоможе. Зараз нам допомагає весь світ, але треба допомагати більше, тому щоб ми перемогли швидше, що кожен день війни – це загибель українців. Я бачу перемогу, як і більшість українців, це повне відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом. Так, на це потрібен буде час, і я впевнений, що наші Збройні сили в змозі повністю вигнати росіян з континентальної частини України. Щодо Криму, то туди зайти важко, тому що є певні географічні обумовлені питання, але якщо Путін буде залишати себе Крим, санкції повинні бути ще жорсткіше. А по санкціям я хочу резюмувати і сказати, що наступним чином повинна бути повна відмова від торгівлі з Путіним. На жаль, на сьогодні західні країни продовжують з ним торгувати. Ви знаєте, що Америка і Європа збагачують уран в компанії Росатом. Росіяни демпінгували останні 20 років навмисно на ринку по збагаченню урану. Спеціально, щоб західні країни закривали в себе це небезпечне і радіоактивне виробництво, і залежна атомна енергетика зараз західна від Росії. Така ж сама ситуація по багатьох інших питаннях, по титану, по різному роду металам. Наприклад, в Україні є величезні родовища титану, але 30 років робилося все, щоб сюди не приходили західні інвестиції, тому що тоді б Україна могла б замістити російський титан, який використовується в американському військово-промисловому комплексі. Тому що дуже є багато питань по тому, як треба тиснути на Росію. Закривати всі дірки для їх грошей, для їх можливості заробляти на війні. До тих пір, поки Путін буде заробляти великі гроші, він буде витрачати їх на зброю проти України. Треба це закривати. Супер. Огромне спасибо тобі. Будемо Дякуємо вам, Джейсон. Дякую.